Усім привіт на моєму каналі. В цьому відео буде дуже багато сенсацій та неочікуваних висновків. Ви дізнаєтеся, як ці чуда можуть мати 350 і навіть 640 кінських сил та розвивати швидкість до 100 за 4 секунди. Ми познайомимося із найшаленішими автомобілями в історії та розглянемо приклади того, як творчі люди пробували свої сили у дизайні автомобіля. Традиційно найцікавіша інформація в кінці відео, тому я закликаю вас обов'язково додивитися його до кінця. А прямо зараз можете проявити свою активність у вигляді прекрасних вподобайок, підписки на канал, якщо ви ще цього не встигли зробити. Бажаю вам приємного перегляду. Стівен Бейлі, британський письменник і критик, особливо відомий своїми коментарями про архітектуру та дизайн, якось сказав, що якби Мікеланджело був нашим сучасником, він би не гаяв час у Римі, створюючи мармурові надгробки для Ватикану. Він би був у Детройті, працюючи з глиною, створюючи моделі для найправдивішого мистецтва сучасного світу – дизайну автомобілів. Ці слова були сформовані в 1980-х роках, ще до того, як центр машинобудування змістився на схід і описав час, коли ще не було 3D-моделювання. Втім, хід його думок зрозумілий. Він хотів донести до публіки, що сучасне мистецтво втратило можливість досягати аудиторії за межами галерей і натомість яким помітним об'єктом є автомобіль. А от успішний приклад Tate Modern, який відвідує по 4 мільйони людей щорічно, демонструє, що образотворче мистецтво – це справжня форма мистецтва 21-го століття, і що художникам варто реалізовувати свої творчі бачення саме в такому форматі. В історії вже є приклади того, як художники або ж дуже творчі особистості пробували себе в дизайні автомобіля, і такі приклади входили в історію не за найкращі досягнення. Першим прикладом є скульптор Наум Габо, який співпрацював із британським агентством Digital Research Unit і отримав через нього пропозицію розробити дизайн автомобіля. Попри інженерну освіту Габо, дизайн його авто мав дуже непереконливий вигляд у порівнянні з його дивовижними скульптурами. Справжні авто створюють фахівці, які не є митцями. Дизайн автомобіля – це особлива сфера дизайну. Над створенням такого об'єкту працює дуже багато фахівців, і якщо кожен із них вважатиме себе митцем або мисткинею, результат не буде ефективним. Уваги заслуговує проект «Карасутра» авторства Марія Белліні, італійського архітектора та дизайнера меблів. Він мав на меті продемонструвати своє творіння 1972 року на шоу сучасного італійського дизайну «Italy – The New Domestic Landscape» у Музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку. Проект частково профінансувала компанія Citroën. Далі пропоную розглянути досить технологічні, але із вкрай специфічним дизайном автомобілі. 1978 року швейцарський автомобільний конструктор Франко Збарра створив Збарро Function Car на основі подовженого Cadillac Eldorado 70-х років. Він оснащувався 8,2-літровим восьмициліндровим двигуном і 4-ступінчатою автоматичною коробкою передач. Потужність – 350 кінських сил. Історія створення такого чуда супер унікальна. Це було персональне замовлення багатого бізнесмена із Саудівської Аравії, власника бренду TAG – Джозефа Аджаджа. Він бажав отримати мобільний офіс із розкішю статичного будинку. Всередині автомобіля, крім сидіння водія, було 4 великих крісла, 2 телефони, телевізор, холодильник, розкладні офісні столи та розкішні дерев'яні панелі. Потрапити в салон можна було або через величезні задні двері, або з боку переднього пасажира. Таким чином переднє пасажирське сидіння сувається до центру автомобіля, залишаючи простір біля дверей. Щоб витримати вагу та довжину автомобіля 7 метрів 10 сантиметрів, конструктор подвоїв задню вісь. І замовник, і конструктор прекрасно розуміли, що з точки зору естетики автомобіль ну такий собі. Та й динаміка залишала бажати кращого. Але враховуючи те, що функція була пріоритетною, то завдання було виконано. Кінцевою метою Збарро та Аджанджа було виготовити 25 автомобілів і продати їх лідерам бізнесу того часу. Втім, подальша доля автомобілів у різних джерелах описується по-різному. Десь згадується, що авто нікого не зацікавило і проект було зупинено відразу після виготовлення першого автомобіля. А за іншими даними, із 25 одиниць 23 продали. Філіп Шарбонне, французький промисловий дизайнер, мав свій епатажний погляд на те, як мають виглядати автомобілі майбутнього. Досить особливий автомобіль «Еліпсіс» був створений 1994 року. Це тримісне авто важило близько 1100 кілограмів, було оснащено шестициліндровим двигуном Porsche,
теорії могло досягати швидкості 300 км за годину завдяки відточеній аеродинаміці та бути досить маневреним. Концепція передбачала переднє і заднє кермо. Ведучими були бокові колеса при наявності переднього та заднього. В салон можна було потрапити через вікна. Зараз це авто є музейним експонатом. Еліка – прототип електромобіля, створений в університеті Кейо, Токіо, під керівництвом професора Хіросі Сімідзу у співпраці з 40 його студентами. Специфічний ззовні, але досить технологічний всередині. Вихідна потужність мала аж 640 кінських сил. Розгін до 100 займав 4,1 секунду, при тому, що вага авто становила 2,4 тонни. Відразу було заявлено, що автомобіль буде здатний за 75 секунд розвивати швидкість 400 км за годину і стане найшвидшим електрокаром у світі. 2004 року на спеціальній трасі в Італії даний електромобіль розвинув швидкість 370 км за годину. Станом на 2004 рік вартість авто складала 200 тисяч доларів. Близько 30% вартості автомобіля припадає на вартість акумуляторів, 80 елементів у 4 блоках. Авто може вмістити водія та 3 пасажирів. Передні двері відчиняються як завжди, а задні – вгору як крила. Корпус автомобіля тестували в аеродинамічній трубі. Електромобіль має 8 коліс. На кожний із них встановлено по одному електродвигуну по 60 кВт та дискові гальма. Еліка може запасати енергію при гальмуванні, що дозволяє збільшити дальність пробігу. Час повної зарядки акумуляторів – 10 годин. До 2005 року було створено два прототипи – Speed – швидкість та Acceleration – прискорення. Speed розвивав швидкість 370 км на годину, дальність його пробігу на одній зарядці – 200 км. Acceleration – для звичайного використання і розвиває швидкість 190 км за годину, дальність пробігу – 320 км. Коли бюджет автомобіля є значним, у його дизайні та оздобленні можливо все, що завгодно, і це може наблизити його до витвору мистецтва. Але мистецтвом від цього автомобіль не стане. Автомобіль – це лише одне із найвищих втілень дизайну. А якщо ми говоримо про масовий продукт, чим є автомобіль, то передбачається, що дизайнери авто мають працювати із доступними матеріалами та втілювати зрозумілі рішення. Створення автомобіля не схоже на створення арт-об'єкту. Я дякую вам за перегляд, закликаю вас поширювати мої відео серед ваших рідних, друзів, знайомих, щоб вони також могли в такий досить складний час піднімати собі настрій за переглядом цікавого, пізнавального, мистецького, головне, позитивного контенту. Лайк, підписка на канал, якщо ви ще цього не встигли зробити, та коментар у підтримку україномовного контенту. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей!